Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, чим живе обласний молодіжний театр та що змінилось за часи війни. В гостях нашої студії заслужений діяч мистецтв України, виконуючий обов'язки директора, художнього керівника Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру Віталій Денисенко та керівниця літературно-драматургічної частини Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру Марія Максякова. Вітаю вас. Вітаю. Тож дуже цікаво, чим зараз живе театр, що в ньому змінилось, на що вплинула війна. По-перше, я хотів сказати декілька, буквально трошки слів про театр, бо так. Загалом, те, що говорили, що зараз багато переміщених осіб, і не всі ще знайомі, ті, хто тільки приїхав в місто. Так, не місцеві гості міста, не всі знають, не всі знайомі, але вже доволі багато у нас глядачів є саме з приїжджих. Що це, значить, це Дніпропетровський академічний молодіжний театр, я не буду говорити повну назву, вона велика, обласний театр, що ми маємо дві трупи, трупу лялькову і трупу драматичну. І цим, в цьому є і унікальність театру, бо ці трупи в роботі перемішуються, народжуються такі гібридні вистави. І ми працюємо як для дитячої аудиторії, як простий ляльковий театр, вже багато цікавих лялькових вистав, так і для дорослої аудиторії, драматична трупа, ми робимо і дитячі вистави, казки, і також багато просто вечірніх дорослих вистав, які, до речі, у нас користуються великим попитом, успіхом і так далі. Це така загальна інформація про театр. А загалом ми молодіжний театр з цією молодіжною саме енергією, молодіжним посилом для дітей та молоді, скажімо так. Ось така загальна інформація про театр. Що змінилося? Я, зараз згадувати вже події там давності, коли це почалося це нашестя Русні, значить, я зараз не буду. Був момент, коли була пауза, але ми дуже швидко вийшли з цього моменту, дуже швидко почали. Тобто певний час театр взагалі не працював, так? Ми не працювали, ми не працювали на глядача десь декілька місяців, не пам'ятаю, місяці 4. Але робота тривала, так? Робота тривала. Ви готувались. Але у нас продовжувалися репетиції вистав. Ми не зупинили роботу, ми репетирували нові вистави, знаючи, що ось настане період, що ми все одно будемо грати. Це по-перше. По-друге, ми буквально через неділі не пройшло, значить, як ми почали грати благодійні вистави. У нас не було там дозволу працювати на сцені, бо з ситуацією, але ми почали грати благодійно. Ми дуже багато їздили. Я не буду там продовжувати, там більше 100 благодійних вистав ми вже зіграли і так далі. І в військових частинах, і для дитячої аудиторії, ви знаєте, дуже було багато дітей переміщених осіб, які і так далі. То у нас весь час ішов такий період роботи. Тоді ми почали вже працювати на сцені і практично, скажімо, крім психологічної такого навантаження, яке дає ця війна і ті події, які відбуваються, якихось особливих змін зовні ми поки що не маємо, бо завдячуючи там і владі, і облраді, і управлінню культури, ми отримуємо фінансову підтримку там на зарплату і так далі, і у нас є база для того, щоб ми нормально працювали, і ми продовжуємо нормально працювати, випускати вистави, єдине ж, і, скажімо, набирати глядача, бо я б так назвав, одна з проблем, бо після війни багато поїхало, багато пішли воювати, воюють і наші, і такий був дефіцит глядача, якого ми зараз поступово набираємо.
Ну, ось таким чином ми працюємо, така загальна інформація, будь ласка. Так. Я думаю, що ваша додати. Так, ну, але тим не менш, що я там відчуваю, де які зміни відбулись, то ми стали таким, ну, так би мовити, острівцем безпеки, тому що ту психологічну підтримку, яку надає все ж таки, надають вистави дітям, ну, в більшій частині, тому що якщо подивитись за статистикою, скільки вистав для ВПО ми даємо на, ну, на даний момент, то все ж таки більше дитячих вистав. І, звісно, це той момент, та корисна справа, яку ми можемо зробити для того, щоб відволікти дітей від того, що відбувається за вікном. Плюс підтримати їх, розважити, бо кожна вистава, от в той період, коли ми не могли грати на базі, ми виїжджали по шелтерах, по дитячих, ну, таборах, які переналаштувались теж на військові рельси, і вони почали працювати як шелтери. Ми, окрім вистави, вивозили ще анімаційну програму. Тобто наші актори, які були задіяні у казці, вони переодягались в казкових персонажах і розважали. І це так само дуже класно дає можливість дітям відволіктись і створити таку казку у казці. От. Тому я бачу, що от, ну, в нас і до війни була така практика, але це загалом на новорічні свята. Зараз це, ну, постійна практика. Ви говорите внутрішньо переміщеним особам, якісь пільгові умови чи безкоштовно для них вистави? Так, в першій половині війни, ну, на початку, ми давали абсолютно безкоштовно. Зараз ми заручились підтримкою благодійних фондів і ми даємо вистави сумісно з благодійними фондами, то вони фінансуються, тому що все ж таки ми маємо теж за щось виживати і плюс ті ресурси, які витрачаються, транспорт, плюс, ну, додаткові, да, те, закупки що, на декорації, да, на реквізит для дітей і так далі. Це має якось фінансуватись. Пане Віталію, чи змінився колектив? Можливо, хтось виїхав, хтось пішов до Збройних сил України, хтось повернувся і далі працює. Можливо, нових знайшли якихось акторів чи в колективі працівників? Ну, дійсно. Це не могло. Попити водички. Я вибачаюсь. Загалом колектив зберігся. І до колективу зараз буквально за цей рік війни прийшло декілька, доволі немало, молодих, саме молодих акторів. Набрали молодих хлопців, дівчата. Розширився в цьому напрямку. Але дійсно, у нас є декілька чоловік, які виїхали і знаходяться, ну, як мабуть, нема ні одного такого зараз підприємства, або ще щось, де не такі люди, які знаходяться за кордоном, які збираються повернутися. І є люди, які, значить, служать у лавах ЗСУ. До речі, Машин чоловік, він якраз служить у лавах ЗСУ. Є у нас і такі. Так що ми їх чекаємо і бажаємо їм скоріше повернутися, перемоги. Така, ну, ситуація, воєнна ситуація, скажімо так. Але ми продовжуємо працювати, так що... Певно ж, перипетії цих жахливих подій так якось вплинули і на репертуар, на підхід саме до вистав. Яку тематику обираєте, що саме? Ну, Маша, по репертуару я. Якщо готова. Відповідальна, так. Так, в нас гостро стояло питання, що ставити. Оскільки ми не можемо випускати велику кількість вистав, ми обмежені і колективом, і цехами, тобто в нас є певний план, це там не більше 6 вистав за сезон. В якийсь момент ми прийшли до думки, що ставити саме на військову тематику вже, ну, якби немає потреби, тому що навіть минулого літа 22-го року, вже навколо кожен театр зачепив цю тему, і того було дуже багато. Ми прийняли рішення все ж таки підходити до репертуару з точки зору
надії на життя, надії на... Ну, щоб людям дарувати якісь більш приємні емоції. Так, в нас є великий відсоток комедій, тому що все ж таки це дуже потрібно. Але ми останні дві вистави для дорослих – це такі життєстверні вистави. Це вистава далі після «Smells Like Teen Spirit» за п'єсою Сіблієреса про таких трьох гуляк, які також вони є якось доторкна ця тема до військової, оскільки ці три гуляки, вони чоловіки, які мають статус ветеранів війни, але тим не менш там така дуже прослідковується життєстверна думка про те, що треба жити життя, навіть якщо ти опинився в скрутних умовах, все одно не втрачати надію, віру і оптимізм. Ну і от остання прем'єра, яка в нас відбулася, «Наше містечко», це теж вистава для дорослого глядача про звичайне таке містечко, про звичайних людей. Там немає взагалі навіть жодного негативного персонажа. Найбільший негативний герой – це пияка. От. І все містечко просто в шоці від того, що в них є ось такий персонаж, що він позорить просто це місце. Це дуже... гарна п'єса, п'єса Торнтона Вайлдера, вона в 38-му році отримала Пуліцерівську премію, але незважаючи на вік цього матеріалу, вона і досі актуальна. Так, соціальний підтекст певний. Так, тому що навіть незважаючи на те, що там досить такий сумний фінал, досить трагічний, вона дає ото відчуття катарсису, яке нам необхідне зараз. Тобто глядачі, да, вони виходять в сльозах, але це таке очищення внутрішнє, яке дає надію на завтрашній день. Щодо дитячих вистав, то у нас наразі готуються казки. Ми теж не чіпаємо гострих тем, ми якось їх трошки обходимо, оскільки бачимо, що саме нашому глядачу, який звик до нас приходити, вони не дуже хочуть потрібен бачити. Певний відпочинок культурний. Так, тому наразі ми готуємо дві лялькові казки «Вовк та козенята» і ще казку польської драматургині «Казка про лицаря без коня». Це в ляльках. Ну і йде підготовка до новорічної казки. Зараз шукаємо матеріал. Звісно, що ще хочу додати те, що не можна наразі обходитись без української драматургії, тому що все ж таки такий підйом національної свідомості і самоідентифікації – це, ну, зараз, я вважаю, що просто необхідно. Тому Віталій Іванович приступив до п'єси Ярослава Стельмаха «Кохання в стилі барокко». І наразі у нас повним ходом йдуть репетиції, підготовка до нового сезону. Пане Віталію, що найбільше задоволення вам приносить у вашій роботі? Робота. Роботу роботить. Професія моя режисерська, оскільки моя посада, вона адміністративно-художня, така, директор, художній керівник, ну я б сказав, що все ж таки найбільш задоволенням приносить, оскільки я за освітою режисер, приносить саме режисерська робота, саме постановка вистав і так далі, із усіх тих, що написано в посаді. Але треба займатися всім. Так що задоволення – сам процес, бо тут ми завжди чекаємо результату у всякій справі, як і ви, як і всі там, скажімо, творчі люди, або навіть не творчі. Ми щось робимо, мучаємося заради, ну хай я сьогодні, завтра, після місяць, другий, півроку, а тоді – опа! І результат – от тоді нас уже. Насправді життя проходить, я думаю, що це повинен бути, треба любити процес. Тоді буде і результат, мені здається. Тому робота, саме робота. Можна тоді перейти все ж таки до, я доповню Машу, да, щодо нашого вибору і так далі. Я думаю, що коли відбуваються якісь такі глобальні події, значить, то
І ти знаходишся в епіцентрі цих подій, саме під час того, як це відбувається. Ми на них реагуємо на рівні таких інстинктів і спонтанно. Так. Це нормально. Ця реакція в служих матах, в усіх, це нормально, це час такий, це, ну, а як на цю наволоч реагувати ще? Пробачте, я інакше людей, що вони творять в Бучі і так далі, то я інакше не можу називати. Але для того, щоб осмислити, художньо осмислити те, що відбулося, глобально художньо осмислити, потрібен якась дистанція, трошки дистанціюватися. Я думаю, що найкращі якісь твори мистецтва, драматургія, якісь інші речі з'являться після того, як це закінчиться. Після цієї війни, так, як Україна розсмисли. І я думаю, що стосується репертуару, я саме чекаю, це після, я впевнений, скоро настане, але я чекаю саме таких речей, будемо їх всі чекати, бо все одно ми будемо висвітлювати цю тему, але хочеться її висвітлити більш глобально і серйозно, і глибоко. Чому саме так і так далі. Значить, так що надалі ми будемо думати над темою війни і підшукувати сучасні цікаві матеріали на цю тему. А загалом, дійсно, останнім часом, як сказала Маша, у нас вийшло дві достатньо серйозні вистави, які просто дають можливість задуматися після вистави. Там люди там зі слізьми на очах, вони виходять і вони переосмислюють життя. Вони наче б тільки народились, так я ж прожив життя і навіть не про це не думав. І це здорово. Що стосується моєї вистави, я так думаю, все одно ж мені питання про те, що це п'єса Ярослава Стельмаха, він син, ну, нашого класика, там, Михайла Стельмаха і так далі. П'єса дуже цікава, це цікава українська драматургія. Я думаю, що ми будемо і надалі, до речі, от, підшукувати не тільки, а й загалом матеріали саме українські, української класи, української драматургії, бо які ну, були у великому занепаді на протязі цілого ряду років. Тому нам треба зараз шукати, а воно є у себе, цікаві речі. У нас багато років. Нас переконували, що в Україні, в українській там письменстві, драматургії нічого цікавого нема, що це таке, щось таке і так далі. Зараз треба доводити, що є. І це дійсно є. Так що це, я не знаю, чи є у нас час про це розповідати. На жаль, я просто хочу, щоб це було таке, значить, уже проти уваги, таке, знаєте, вистава-свято. Це така на основі там бароко і комедії дель'арте повинна бути дуже така яскрава, акторська, феєрична вистава, яка подарує людям таке відчуття такого свята, перемоги і зіграє роль такої терапії. Ми дуже будемо чекати на цю афішу з нетерпінням, на цю виставу. Пані Марію, наостанок дуже швиденько, що найближчі дні можуть побачити глядачі? Ну, найближчими днями у нас за репертуаром. Дайте, я згадаю, зараз перелаштуюсь. Буквально вчора робила підборку для соціальних мереж. Так, в нас п'ятницю, сьогодні, буде вистава «Бережіть флору». Це... Я випала трошечки. Ви мене застали врасплох. Ні-ні-ні, я просто намагаюся згадати, чи вірно в нас флора в цю п'ятницю. Ми можемо, дивіться, у нас же є сайт, так? У вас є сайт? Так, і на ньому є всі анонси, всі афіші, ми висвітлимо на... Віталій Іванович, можете глянути? Так. Ну, ще зараз я гляну. Так, у нас, здається, флора. Питання. Та флора повинна, бережіть флору, повинна бути вистава.
Зараз я подивлюсь. Ну, я так налаштувалася запрошувати на наше містечко, яке в нас 27-го числа, що сьогодні, те, що найближчими днями мене просто вибило з коліна. Давайте тоді зупинимось на цьому. Ми дивимось анонси афіши на вашому сайті. Дякую вам за те, що знайшли можливість прийти до нас, за те, що завітали, розказали, надихнули. Ми маємо берегти свою ідейність, національну цінність, духовність і надихатись вашою творчістю. Дякую вам за це. Дякую. Нагадую, сьогодні ми говорили про те, чим живе обласний молодіжний театр та що змінилось за часи війни. Гостями нашої студії був заслужений діяч мистецтв України, виконуючий обов'язки директора художнього керівника Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру Віталій Денисенко та керівниця літературно-драматургічної частини Дніпропетровського академічного обласного українського молодіжного театру Марія Максякова. Дякую вам. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».